Страшна аварія сталася вранці у Дніпрі. На перехресті вулиць Балькальської та проспекту Слобожанського зіштовхнулися мікроавтобус «Мерседес» та вантажівка «ДАВ», завантажена піском. В результаті страшного удару водій мікроавтобуса загинув на місці. Двох хлопчиків, що також були в салоні, 13 і 14 років, забрали до лікарні, де старший також загинув. Поліція розпочала кримінальне провадження. Попередньо винуватцем ДТП називають водія мікроавтобуса. Згодом в мережі з'явилося і відео з моментом зіткнення. І, судячи з усього, попередня версія поліції вірна. Адже на кадрах видно зелений сигнал світлофору, на який виїжджає водій фури. В результаті потужного удару причіп з піском, який перевозила вантажівка, перекинувся і перегородив дорогу. В мікроавтобусі водій у свою чергу перевозив вулики. І окрім змивання палива з дороги, рятувальникам довелося ловити на вулиці рої бджіл, аби вони не напали на людей.